На календарі 28 серпня, п'ятниця. Сонце зійшло о 6 годині 5 хвилин, захід о 19 годині 40 хвилин. Тривалість дня 13 годин 34 хвилини. Місяць у Водолії, йде 15-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Максим, Тихін. Вітаємо їх з Днем Янгола. 28 серпня відзначається свято Успіння Пресвятої Богородиці. З 28 серпня розпочинається молоде бабине літо, яке триває до 11 вересня. У минулі часи помітили, якщо молоде бабине літо погоже, чекай негоди на старе – з 14 до 21 вересня. Якщо у цей день погода тиха і ясна, то й осінь буде такою ж. А зараз якою буде погода 28 серпня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде переважно ясна погода, без опадів. Вітер північно-східний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 765 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря – 28%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 19 до 22 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 22-30 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 17 до 21 градуси вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 29-32 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 35 градусів тепла була зафіксована у 1945 році, а мінімальна – 8 градусів тепла у 1970 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 28 серпня? Овни. День дуже сприятливий для спокійного відпочинку, наведення порядку в будинку, роздумів, спілкування з близькими людьми. У відносинах з оточуючими – гармонія і довіра. Влаштуйте сьогодні маленьке сімейне свято, і спогади про нього ще довго не покинуть вас. Тельці. Вірогідний несподіваний конфлікт чи проблема пов'язана з минулими боргами, невиконаними зобов'язаннями або допущеними промахами. Розраховуйте на допомогу друзів, інакше ймовірність успішного результату буде близька до нуля. Близнюки. Напружений день, ймовірно, події розвиватимуться не зовсім так, як ви планували. Несподівана звістка або сварка з близькою людиною може змішати всі ваші плани. Потрібна обережність і виваженість у спілкуванні. Раки. Присвятіть цей день справам, пов'язаних з сім'єю та будинком. Не вступайте в сімейні конфлікти. Приділіть особливу увагу дітям та їх здоров'ю. День сприятливий для важливих покупок і придбань. Леви. Сприятливий день, однак не слід пускатися в любовні авантюри або намагатися змінити вже давно сформовані відносини. Приймайте з радістю те, що дає вам життя. Хороший день для заняття спортом, спілкування, укладення шлюбу. Діви. У першу половину дня на душі у вас буде світло і радісно. Цей час сприятливий для планування подорожей і відпочинку. У другій половині дня можливі неприємні новини, які зможуть вивести вас з рівноваги, змінивши настрій чи самопочуття в гіршу сторону. Терези. Несприятливий день пов'язаний з переслідуванням, зіткненням з агресією. Сильні емоції або сторонній вплив можуть повністю опанувати вами. Щоб виключити помилки, рекомендується обережність, розсудливість та стриманість. Скорпіони. Якщо в попередні дні ви вберегли себе від зухвалості і категоричності, то зумієте по-новому поглянути на минулі події і зробити правильні висновки. З повним правом ви можете сьогодні відпочивати. Стрільці. Сьогодні зірки не сприяють поїздкам, оскільки можливі всякого роду катастрофи. Вірогідні несподівана звістка або проблема, пов'язані з невиконаними зобов'язаннями. Козероги. Сприятливий день пройде під знаком милосердя, любові та прощення. Хороший день для заняття спортом, фізичних вправ, спілкування, укладення шлюбу. У другій половині дня вірогідні несподівані звістки. Водолії. Цей день може визначити хід ваших справ до кінця року. Він покаже, наскільки найближчим часом зміняться ваші плани і як можуть розвиватися події. Ваша здатність до аналізу і унікальний дар передбачення допоможуть вам точно визначити цілі і тактику поведінки.
Риби. День присвятіть тільки відпочинку. Рекомендується відвідування басейну разом із дітьми, прогулянки в лісі, туристичні поїздки. Якщо ви знайдете в собі сили відмовитися від турбот і проблем, то відчуйте прилив сил. Цей день в своєму розпорядженні до романтичних пригод. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!